За доброю традицією, 1 червня в обласному будинку дитини, що у місті Свалява, відбулося свято, приурочене Міжнародному дню захисту дітей. Святкова програма, як завжди, була насичена конкурсами, імпровізаціями дітей і вихователів та яскравими творчими номерами. Вихователі закладу кажуть, цим маленьким артистам навіть немає 3 років, а вони вже вміло декламують вірші, розігрують театральні сценки та досконало, без жодних помилок і розгубленості, виконують підготовлені виступи у вигляді танців. Наші діти дуже люблять свята, вони звикли до того, що приходять в наш заклад дуже багато гостей, не тільки в такі от урочисті дні, а і в будні. До нас приходить багато аніматорів, волонтерів, і діти з задоволенням з ними граються, вони готові до спілкування, і до навчання, і до спілкування, відвідують музичні заняття з задоволенням. І з задоволенням готувалися до цього свята, з нетерпінням вже хотіли виступити. З Днем захисту дітей та з початком літа всіх присутніх прийшли привітати друзі будинку-інтернату, колектив закладу та представники влади. Вдячні насамперед персоналу, директору, наскільки ви змінили це все. На жаль, чи на радість, я не знаю, ніхто ніколи не оцінить вашу роботу. Не в грошовому еквіваленті, не в компліментах, не в вдячності. Ви багато зробили для того, щоб багато ваших вихованців мали прекрасні сім'ї. Я хочу подякувати всім. Абсолютно всім нашим волонтерам, нашим друзям, нашим меценатам, які приходять і які нам дуже допомагають, які реально всі ті наші потреби, які ми не може задовольнити той бюджет, ми їх задовольняємо за допомогою меценатів наших. Цей заклад – це заклад Закарпатської обласної ради, він фінансується з бюджету обласної ради, з бюджету області за рахунок платників податків області. І фактично, підтримуючи цей заклад, ми говоримо про те, що ми хочемо, щоб діти могли максимально отримати, які залишені батьківського піклування, могли отримати його, якщо не в повній мірі, то хоча б надію на нього. Гості, які були присутні на святі, не залишили малечу без подарунків. Дітлахи отримали багато солодощів та іграшок. Також присутні висловили щирі сподівання, що дітки вже найближчим часом стануть членами щасливих родин і надалі радуватимуть своїми талантами люблячих батьків.